На Донбасі у селі Олександро-Шультине закривають єдину школу. Тепер діти мусять їздити на навчання за 10 кілометрів від дому. І все б нічого, та шлях – це суцільна смуга перешкод та ще й недалеко від зони бойових дій. Чи доведеться дітям таки залишити рідну школу, Оксана Ткачова дізнавалась. На нашем селе, вернее, на этих четырех, можно поставить большой крестик. Никому не нужно будет это село. Здесь и так практически ничего нет. Ось так емоційно у селі Олександро-Шультине за 10 кілометрів від Костянтинівки обговорюють сумну звістку. З 1 вересня їхню школу закривають, а півсотні учнів переводять до сусідньої Іванопільської за 7 кілометрів. Батьки та учні кажуть, вчителі тут хороші, діти давно звикли один до одного. Та головне, дорога до сусідньої школи вкрай небезпечна. Ми знаходимося на другій лінії фронту і дітки практично живуть там. І це не так просто. 2 роки назад, коли були воєнні дії, нам вистачило 5-10 минут, щоб розвести дітей по домам. Зараз це займе достатньо довго часу, і це опасно, дуже опасно. Просто той, хто не їздив, не знає. Ми вирішили особисто пересвідчитися, якою ж дорогою возитимуть дітей до сусідньої Іванопільської школи. Тим більше на вулиці дощ, от зараз і побачимо. Дорога майже вщент розбита військовою технікою. Ями чи не на кожному метрі. А ось тут, біля старого аварійного переїзду, шлях, яким планують возити дітей, перетворюється на смугу перешкод. Всього лише за 8-10 кілометрів звідси – Майорськ. А це вже зона бойових дій. І навіть страшно уявити, що може статися зі шкільним автобусом, якщо раптом ситуація загостриться. У районному відділі освіти великої небезпеки не вбачають. Покриття обіцяють до навчального року відремонтувати. Було затверджено перелік ремонтних робіт доріг Костянтинівського району на 2018 рік, згідно до якого дорога Олександра-Шультіно-Іванопіллю є пріоритетною. Чиновники переконують, утримання Олександро-Шультинської школи, де лише півсотні учнів, державі обходиться у 1,5 мільйона гривень. Це економічно недоцільно. У сусідній Іванопільській дітей втричі більше і умови там краще. Ближче до 1 вересня обіцяють працевлаштувати у решту районних шкіл і вчителів. Щоправда, пенсіонерам робочі місця вже не гарантують. Оксана Ткачова, Роман Щербаков та Олег Цимбалюк. Факти ICTV.